Зараз я прокоментую вам класичний приклад каральної психіатрії із політичних і комерційних підстав. Ось зі мною стоїть поруч громадянин із міста Тараща Київської області Шерепенко Леонід Миколаївич. Шерепенко, справа в тому, що в свій час, в 98-му році, він, як і всі ми, трошки був далекий від політики, але хотів займатися конкретно підприємництвом. І в тому містечку, він, в якому був похований Гонгадзе, відомий, він почав оформлювати землю для підприємницьких цілей. Але, звичайно, місцеві магнати захотіли забрати його собі. І проти нього була порушена кримінальна справа, примітивна, якоби про розкрадання, особливо у великих розмірах, комунального і державного майна. Так як цю справу не можна довести до кінця доказовими засобами, вирішили просто людину фізично знищити, саме кинути його в психіатричну лікарню. Досить розповсюджене в Україні. Там, звичайно, люди помирають від серцевого нападу. Так як не вдалося це довести до кінця, врешті-решт він добився, що провадження проти нього було закрите і його було звільнено із психіатричної лікарні. Далі він вимушений, як і всі особи, які страждають, коли в них відбирається їхнє майно, вимушений був ставати так званим активістом. І отут вже починається знову. В минулому році, в кінці минулого року, їхній міський царьок, міський голова, мер Валієв вирішив разом із іншими можновладцями припинити. Яким чином? Ну, є відомі способи з гандзюк, як можна прибрати. На це вони або кошти пожаліли, або була слабенька печінка. І що вони роблять? Вони в зв'язку з тим, що вже тепер активіст Леонід добився порушення більше ніж 10 кримінальних проваджень в їхньому маленькому містечку. Добитися більше 10 – це все-таки подвиг, повірте мені. В Києві не вдається добитися 10 проваджень. Він добився. Звичайно, ніхто там нічого не розслідує, але факт є факт. Вони внесені в ЄРДР. І що вони придумують? Цей міський голова разом із керівником центру зайнятості, із психіатром, вони фабрикують на нього заяву, начебто через його велику активність. Абсурдна заява, але вона мала наслідок. Його начальник, дуже цікава посада, виконуючи обов'язки начальника відділу обласної відділення обласного об'єднання комунального закладу психіатрична лікарня, як її прізвище? Кривобок Аліна Сергіївна. Кривобок Аліна Сергіївна подає до суду заяву про примусову, як вона називає, госпіталізацію. Ну, я хочу сказати, що ні кримінально-процесуальний кодекс, ні кримінальний кодекс, ні цивільний кодекс, ні цивільно-процесуальний кодекс, тим більше адміністративний, не передбачає такого способу захисту своїх прав, як примусова госпіталізація. Це все-таки примусова спроба евтанізації. Його друзям вдалося вирвати його із психушки, де він провів 71 день. І Київський апеляційний суд 24 січня скасував постанову неправосудного судді із Васильківського міськрайонного суду Марчук О.Н. О.Л. О.Л., да. Да. Про те, що слід задовольнити і помістити його у психушку. Зараз людина на розпутті. Влада вже нічого не зможе йому робити. Але в нас відсутній будь-який механізм захистити себе. От він звертався до різних інстанцій. Йому говорять, а ви знаєте, що ви були неправи ще 10 років, що ви не подали заяву. Тепер вже все. Ні. Шановні, я вам нагадаю норму цивільного кодексу. Цивільні права позовної давності не мають.
значить, порушення цивільних прав, прав людини не мають позовної давності. У нього був злочин держави. Закон є спеціальний, який передбачає відшкодування шкоди, завданої протиправної діями органів міліції, поліції, прокуратури, слідства і судів про притягнення до кримінальної відповідальності. Він перебував під арештом. Це справа, яку наш шановний заступник міністра юстиції Петухов повинен подавати у своїх звітах щорічних до комісії ООН і до інших органів. Говорять, що він втратив право на звернення до Європейського суду. Ні, він не звернув, не втратив, тому що у нього немає до сьогоднішнього дня винесеного рішення найвищої інстанції. Зараз буде. І ми йому допомагаємо скласти відповідний позови до держави. Бистренько проскочимо до Верховного суду і подамо до Європейського суду. Але справа в тому, що цей випадок, я думаю, Анастасія Вілінська зможе через свої важелі у громадянській комісії по правам людини надати найбільшу резонансу. В свою чергу я передам цю інформацію місцевому представнику в Україні, Меттю, я з ним знайомий, від американської правозахисної організації Freedom House, і вони нададуть розголос. Всі наші правозахисні організації, надіюся, що наша шанована видання «Корупціонер в Україні» зможе викласти відповідні матеріали, і ми передамо їх, тут на лице корупційні дії, ми передамо їх і Мангулу, і передамо і Ситнику, і Холодницькому, всім, кому воно може стосуватися, ми передамо. Луценко включно. Звертаю увагу, що якщо наш сюжет побачить шанована пані Денисова, то пані схаменіться. Ну, у вас є такий важіль, як подання Уповноваженого Верховної Ради з прав людини про порушення прав людини. Подайте. Хай розберуться, Генеральна прокуратура, хай винесе, хай пересаде всіх. Я би хотів, щоб те, що відшкодують йому, то само собою, я б хотів, щоб на його справі було показовим притягнення до кримінальної відповідальності і поміщення в тюрму тих психіатрів, які незаконно його помістили у психушку. Притягнення до кримінальної відповідальності суддю Марчук, прокурорів, які навіть не надали йому правової допомоги. Просто були впевнені, що як його помістять у психушку, санітари і лікарі, психіатри зроблять своє діло, передозують йому нейролептики, у чоловіка зупиниться серце, ну, одним психом менше, другим психом більше. Кому яка різниця, ніхто не буде переживати. Але тільки що я говорив із головним психіатричним експертом України Андрієм Каніщевим. Він знає про цей випадок. Я думаю, що ми надамо відповідну методичну оцінку цим діям. Тільки що я говорив з дуже шанованою мною лікарем-психіатром, головним психіатром міста Києва Мишієва. Він обіцяв, що після звернення Леоніда до ТМО «Психіатрія» йому буде проведена комплексна експертиза і буде даний висновок, ну я знаю наперед, що це здорова людина, буде даний висновок про його стан здоров'я на сьогоднішній день. Вже на підставі цих документів ми зможемо пред'явити і Міністерству охорони здоров'я, для того, щоб воно регулювало і уникало зловживання. Це не зловживання, це просто злочини, це каральна психіатрія, хай не путають. Якщо наш сюжет побачить шанований мною Семен Кішелевич Глузман, то я хочу звернути його увагу. Семене Кішелевичу, ви зробили в свій час
поступок. А саме, авторитет для мене генерала Григоренко, ви визнали здоровим те, що було на самому ділі. Зараз, якщо ви вірні цим принципам і хочете боротися із каральною психіатрією, будь ласка, використовуючи ваш авторитет і важелі, призначте йому незалежну експертизу психіатричну, щоб в нього на руках був реабілітуючий документ. Не можуть, немає серед наших. Будь ласка, ваші колеги із Американської асоціації психіатрів України. Якщо людина хвора, вона хвора і в Україні, і в Америці, і в іншій державі. Якщо вона здорова, то вона здорова всіх країнах. Дякую. Представте, будь ласка. Студент Анатолій Петрович. Юрист, професійний, правозахисник, фігурант справи Анатолій Руденко проти України. Борець із каральною психіатрією. А це мій тепер новий підзахисний, представляючи. Шеретенко Леонід Миколаївич, місто Тараща. Громадянин України. Можливо, ви хочете сказати декілька слів? Репресії міста Тараща проводяться не тільки проти мене, а проти інших людей. І це протягом тривалого часу, у зв'язку з тим, що посадові особи не діють в межах своїх повноважень відповідно закону, а чинять злочини на всіх рівнях, що привело до зубожіння народу, як на місці, так і в Україні. Що привело до витікання молодих людей з маленьких містечок, що приводить знову ж таки до занепаду України як держави. Я хочу коротко додати звернення мене до народного депутата Берези, який очолює комісію про наслідки переслідування активістів. Борислава Береза, так? Ви маєте на увазі тільки там, де вже смертю закінчилось. А чому ви не розслідуєте цю справу? Розслідуйте, будь ласка, допоможіть нам, використовуючи свої важелі народних депутатів. Це активіст, підтверджено. Він не стихійний активіст, він має зареєстровані громадські об'єднання. Ну, да, да. Да. Так що, будь ласка, захистіть нас. Один із способів знищення – це евтаназія через психушки. Дуже легко встановити це. Голова міста Тараща Валієв, він повинен сидіти в тюрмі. Дав лжедонос, хай і спитає баланду, як положено саме.